друзі, це Карпатська Січ. Першого числа ми зайшли в село Терни, звільнили його. Сьогодні четвер. І ось прапор майорить над цим селом українським. Слава Україні! Вічна пам'ять всім, хто загинув при його звільненні. 4 жовтня 2022 рік. Урочистий момент. Карпатська Січ підняла і закріплює прапор в синьо-жовтих стяг над селом Терни. Присвячується нашому командиру і нашому побратиму, які загинули під час взяття штурмом Ямпіль. Це для вас ми вішаємо. Для Динамо. Герої не вмирають. Поважаємо.